Після ворожих обстрілів на території Криворізького району знаходиться велика кількість вибухонебезпечних предметів. Серед них і касетні боєприпаси, що вже забрали життя кількох людей у нашому регіоні. Піротехнічні розрахунки, де ДСНС щодня виїжджають на розмінування та знешкодження боєприпасів різного виду і калібру. Правила поводження з такими знахідками нагадують рятувальники. Найчастіше це артснаряди від систем залпового вогню та фрагменти від касетних боєприпасів. Саме останніх на території нашого району найбільша кількість. Вони несуть велику небезпеку для цивільного населення. На жаль, у нас є вже прикрі випадки, жахливі випадки, коли батько та син знайшли подібного роду боєприпас, принесли його додому, після чого він здетонував, люди загинули на місці. Найчастіше на території нашого району знаходяться саме ось такі боєприпаси, від сірого до зеленого кольору блискучі, циліндричної форми. Їх завдовжки приблизно 13 сантиметрів. Також вони мають, це вже знешкоджений, безпечний, тому я його показую. Ось таку ще білу стрічку, яка слугує стабілізатором, тобто виконує роль парашуту, коли вони спускаються. Вони є дуже небезпечними, тому що вони можуть детонувати протягом декількох днів. Саме піротехнічні розрахунки виїжджають, ідентифікують ці знахідки і після чого знешкоджують шляхом контрольованого підриву. Якщо ви побачили щось приблизно таке, чи взагалі щось підозріле, невідоме для вас, що визиває у вас якесь настороження, ні в якому разі не чіпайте, не піднімайте, не намагайтеся зрушити з місця цей вибухонебезпечний предмет. Одразу відійдіть на безпечну відстань, зателефонуйте за номером 101 до служби порятунку або до поліції за номером 102. Вже фахівці, які навчені знешкоджувати ці боєприпаси, приїдуть, ідентифікують і зроблять свою справу. Ні в якому разі не показуйте це дітям, не чіпайте, не торкайтеся, не кидайте у вогонь. Не можна ні в якому разі підпалювати суху рослинність на полях, тому що зараз саме на полях їх велика кількість, вони можуть здетонувати і вибухнути.